Весняний арт-марафон організували у Падіюні. В першу чергу заради дітей вимушених переселенців. Лише в самому палаці їх майже півсотні. Щодня для малечі проводять різноманітні майстер-класи. Нині запропонували помалювати на свіжому повітрі. На малюнку 4-річної Зоряни, її рідне місто Харків. Це наш Харків. Сонце, небо, вот это дом наш, это я, это котик. Это вот это наш мост. І Харків там бомбить, бомби там. Її подруга Даша намалювала прапор України і свій будинок у Лисичанську, який захищається від ворога. Будинок у нас дуже умний, спасається, ну, і його стрілятка щитить. Патріотичні малюнки вийшли в Олексія та його друзів. А мій друг назвав «Слава Україні, героям слава, слава нації, спасіть ворогам». Ми з друзями нарисували. Усе, що бачить перед собою, намалював Єремія. Це дерево, яке біле, то, і тут я домалював своє придумане дерево ще. І тут теж ялинка, я не домалював її. Бо художником буду, хочу бути. А на малюнку Матвія – неосяжний космос. Я малюю Мау з вулканом, бо в мене дуже багато є лего-космос. На весняний арт-марафон його привела мама. Від знайомих почули, що тут буде малювання. Матвій хоч не найкращий ще поки художник, але дуже любить малювати, тому ми вирішили приєднатися, тому що творчість завжди допомагає, скажімо так, свої емоції вилити на папір і трошки розслабитися, трошки відчути себе в безпеці, в спокої. Творчість допомагає відволіктися від страшної реальності, яку на власні очі побачили ці діти. В Києві задавно все побили, і там дізнається все. Кожен сумує за рідною домівкою. Звісно ж, собака нам що там. Ми не могли взяти, ніяк. До арт-марафону долучилося й чимало дорослих, професійних художників та аматорів. Олена все своє свідоме життя малює. Ужгород став тимчасовим для неї прихистком і натхненником. Тут кожен куточок якийсь новий, різний, і є відчуття повноти, що є тут все. Є і щось схоже на старовинні місця, такі як європейські, і є місця, які мені нагадують там і інші мої рідні місця, там, які нагадують там Дніпро, Запоріжжя. Є місця, які взагалі такі мальовничі з горами. Ну, мені дуже подобається це місто. Малює Ужгородську весну Ігор Долін, член Національної спілки художників України, родом із Лисичанська. Долучився до марафону, бо його творчість теж вклад у перемогу. Ми повинні достучатися до всього світу, що ми нація велика і будемо как бы, на міжнародній арені виступати, що іменно ми живемо, ми працюємо, ми допомагаємо Україні. Не лише живописці творили біля Падіюну. Проявити свою креативність могли прихильники стріт-арту. Завжди гарно показувати творчість, проявляти. СПУТ. Що? Це творчий псевдонім мій. Юнаки з Харкова вдячні за можливість залишити про себе творчу згадку. Молодь активна, креативна, і коли вони приїхали з інших міст і побачили, що є така змога малювати на стінах, тому що не в кожному місті, не в кожному закладі це дозволяють. По-перше, по-друге, вони побачили роботи професійних художників, тому що місто Ужгород було першим містом, яке провело всеукраїнський фестиваль графіті. З перших днів перебування в Ужгороді хлопці звернули увагу на креативні стіни палацу. Ми дуже довго тут сиділи, розглядували різні малюнки, тому що от, особливо на тій стороні будинку дуже красиві малюнки з бльостками. Такого Харкова я навіть не бачив. Тобто дуже красиво тут. Наша задача була, щоб вони поспілкувалися, щоб вони відвлеклися від цього, що відбувається зараз у нас в країні, і щоб змогли заспокоїтися і навчитися обов'язково чомусь нового. Усі учасники марафону отримали неабияке задоволення, навіть ті, хто лише спостерігав за творчим процесом. З
я бачу, дівчата всі малюють, і хлопці сидять на травичці, малюють квітучі дерева. Мені здається, це найкраще зараз. Природа розквітає, життя відновлюється, і хочеться, щоб так сталося, щоб життя відновилося кругом швидше. Творчість у всіх її проявах здатна загоїти душевні рани, переконані у Падіюні і готові й надалі розважати та відволікати вимушених гостей нашого міста. Зайчик, малюємо.